Шановні скалачани, шановна громада, перед нами історичний час, час об'єднання громад, одну велику громаду. Цей час ми наближали вже 20 років. 20 років тому назад ми зібралися створити Скалацький район. Це була історія Скалацького району, і ми його хотіли повторити. Ну, дякуючи великим демократам, нам не вдалося це зробити. Зараз ця історія повторилася для нас. Це велика справа. І ми повинні обрати хорошого керівника для цього, щоб він міг керувати цією громадою, щоб він знав, як працювати, над чим працювати, які програми виконувати. Це все ми повинні йому допомогти. Бог роздавав таланти і роздавав багатство людям. Україні він дав все, але він сказав, що для вас, українці, я не даю керівника. Керівника ви виберіть собі самі. От тому і ми б хотіли, щоб ви, шановна громада, розібралися в цьому питанні і вибрали собі керівника. Я один із кандидатів на мера міста Скалата. Ну, в зв'язку з тим, що нас є три кандидати, ми всі одноцінні, ми всі працювали над одною програмою, і я пропоную з себе зняти цю посаду, зняти кандидата, от, а передати, чи верніше попросити громаду, щоб вони підтримали кандидата пана Миколу Іщука. Він теж хороша людина, релігійна людина, освічена людина, довго працює у бізнесі, довго працював на виробництві, і з нашою допомогою, з нашою командою ми багато чого зробимо. Тому у мене велике прохання, підтримайте кандидата цього, проголосуйте за нього, щоб дійсно ми мали хорошого керівника. Так, як сказав Бог, виберіть його самі. Шановні скалачани, шановна скалацька громада, в цей історичний час ми зібралися заради Скалата, заради України. Говорять, що скалачани, що українці не можуть договоритися. В даний момент я підтримую свого старшого колегу пана Михайла. І ознайомившись з програмами пана Миколи, пана Михайла, я впевнений, що вибравши одного кандидата, ми зможемо втілити єдину програму в життя. Тому, шановні скалачани, я хочу вас закликати, що я хочу зняти свою кандидатуру на посаду скалацького голови і прошу вас підтримати на пана Миколу на дану посаду. Дорогі краяни, жителі міста Скалата і Миколище Сіль. В першу чергу хотів би подякувати пану Михайлу і пану Дмитру за їхню довіру і підтримку. А зараз коротесенько хочу розказати про плани, які, що ми запланували в нашій програмі і як ми хочемо змінити наше містечко і навколишні села. В першу чергу треба побудувати об'їзну дорогу в місті Скалаті, щоб розвозити наше містечко від важкого транспорту. Створити належну комунальну службу, яка буде обслуговувати містечко наше і навколишні села, вивозити, прибирати сміттєзвалища, тримати в належному стані. Населення сільських місць постраждало цього року від посухи. В першу чергу треба нам зробити, допомогти людям вийти з положення, тобто відремонтувати старі скважини, які є, були на в колгоспі, які по нинішній день існують, і якщо їх немає, то побудувати нові. Малі підприємства створити належні умови для малого бізнесу, тобто відкрити малі підприємства, хлібопекарні, кобасні цехи,
заготівельні пункти. Школи, дитячі садочки, провести в них ремонти, щоб вони були в належному стані. І допомогти продуктивному, хорошому харчуванні, щоб вони були забезпечені хорошими продуктами і наші діти добре харчувалися. Кінотеатр наш потребує давно інвестора, який би прийшов до нас до Скалата, реконструював його під спортивний комплекс, в якому були б кімнати відпочинку з тренажерами і басейн, для того, щоб наші діточки і ми мали де відпочити і, як то кажуть, оздоровлюватись. Створити свій власний фонд в разі небезпеки якогось стихійного лиха, щоб були кошти, якими ми б могли допомогти нашому населенню. І саме основне, що ми би хотіли, це незалежно від віросповідання і партії, до якої належить людина, щоб ми об'єднали всю нашу громаду, щоб наша громада була дружня. Якщо будемо ми всі разом, нам нічого не буде страшне. Я думаю, що ми всі ці негаразди, як то кажуть, поправимо і побудуємо наше містечко, наші села такі, як в Європі. Я сподіваюся на вашу допомогу, щоб ми всі дружно знялися за цю роботу і нічого нам страшного не буде. І разом подякуємо. А то вже зараз зробимо.